Найбільшою помилкою було те, що буквально в перші місяці окупації не були виведені з ладу телевишки. Тому що наші журналісти, які, наприклад, працюють в Краматорську, вони свідчать про те, що ті люди, які знаходяться в Краматорську, набагато адекватніше сприймають ситуацію, яка відбувається, ніж ті люди, які знаходяться на території Луганської і Донецької областей. Тобто, так, мені можуть заперечити і сказати, можна знайти інформацію в інтернеті. Так, інтернет працює, але все, по-перше, ми знаємо, що тільки 40% людей користуються інтернетом, і в основному це люди все-таки молодого і середнього віку, люди похилого віку не користуються інтернетом. Крім того, останнім часом дуже часто з інтернетом трапляються перебої, і тобто ті люди, які раніше навіть мали інтернет, тепер не мають доступу до нього. І фактично ми стикнулися з ситуацією, що абсолютно нормальні люди з вищою освітою, патріоти України, які ще 6 місяців чи там 8 місяців абсолютно нормально, адекватно сприймали ситуацію і розуміли, що відбувається і хто в цьому винен. Тепер, от під впливом цієї російської пропаганди, вони змінили свої погляди і тепер в усьому звинувачують Майдан, українську владу, ну, власне, українську армію, і стверджують, що це саме українська армія їх обстрілює. Ну, і я вважаю, що це недопустимо, що українська влада і українська громадськість, і громадські організації повинні докласти зусиль, щоб виправити цю ситуацію, тому що на цих територіях залишаються наші громадяни. Це неправда, коли кажуть, що там залишилися тільки ті сепаратисти, чи ті, хто підтримує Росію і дуже хотіли в Росію. Насправді це не так, тому що у людей, знаєте, бувають різні обставини. Хтось не зміг виїхати, тому що у нього хворі батьки. Хтось не зміг виїхати, як, скажімо, моя знайома журналістка, у неї син інвалід. А хтось просто не має коштів на те, щоб починати фактично життя з нуля. Немає коштів на те, що... Що перебиваю, ви, так, напевно, і трішки інсайдерську інформацію маєте, як колишня мешканка Донецька, правда? Крім, так, цих результатів дослідження. Так, це справді. Я після закінчення факультету журналістики, я фактично свою журналістську діяльність починала в Донецьку і довгий час там прожила. І я дуже добре знаю, яка там ситуація. І, звичайно, я там залишились і мої знайомі, і сусіди, і навіть колеги, які не змогли виїхати, тобто журналісти. І мені телефонують, так, і знаєте, просто мені це питання дуже болить, тому що люди просто таки благають. Вони кажуть, якщо ви вже не можете дати нам українські канали, дати нам інформацію з України, то, будь ласка, хоча б припиніть військово-технічним шляхом, припиніть роботу російських телеканалів. Ну, і я, чесно кажучи, я дивуюсь, що це до цього часу не зроблено.